У Запоріжжі відбулася позачергова сесія міськради. На початку роботи в залі зареєструвались 43 депутати, після перерви вже 53. На порядку денному були проєкти щодо земельних питань, зокрема для реалізації програми «Велике будівництво» у наступному році. Депутати зменшили кількість членів виконавчого комітету Запорізької міськради з 27 до 20 та затвердили його новий персональний склад. Голосували і щодо кадрових питань, розподілили обов'язки між секретарем міськради, заступниками та керуючим справами виконкому. Склав свої повноваження депутат Запорізької міської ради Олексій Никіфоров. Він у нас зараз заступник міського голови. Він продовжує працювати на цій посаді. Я вважаю, що більше уваги буде поділяти іменно своїм професійним обов'язкам. Також написав заяву самостійно Наумов Геннадій, це заступник міського голови. Він залишається депутатом Запорізької міської ради і надалі буде працювати як депутат.